Про санкції будемо говорити із Ігорем Бураковським, головою управління Інституту економічних досліджень та політичних консультацій. Пане Ігор, зараз з нами на зв'язку. Вітаю вас. Вітаю. Ми в очікуванні шостого пакету санкцій, ніби вони трошки, ну, нам то приємніше, але, в принципі, від Свіфта не усі банки відключають. Стосовно нафтогазового ембарго теж ще точаться розмови. Зрада чи перемога? Ну, я думаю, що коли мова йде про санкції, ми повинні чітко розуміти, що санкції – це цілий пакет. І тобто якісь окремі заходи, вони є дуже важливими, але тим не менше санкції працюють разом. Якщо подивитися на те, що сьогодні вже було озвучено нашими європейськими партнерами, то я би виділив би два пункти. Перший пункт – це, звичайно, розмови, хоча поки що це розмови, але тим не менше, все ж таки відмова, є політичне рішення про відмову від російської нафти. І це дуже важливе, має дуже важливе значення для того, щоб створити великі проблеми Російській Федерації. І з іншого боку, це, звичайно, санкції проти російської банківської системи. Якщо ми згадаємо, скажімо, той же самий Сбербанк, проти якого сьогодні планується запровадження санкцій, в тому числі і відключення від Свіфту, то це найбільший російський банк. Банк номер один по багатьом показникам, і це банк, який багато в чому визначає нормальне функціонування банківської фінансової системи Російської Федерації. Але нам би хотілося, щоб усі російські банки від Свіфту відключили. Ну, це не просте питання, тому що ми прекрасно розуміємо, що сьогодні якраз в чому проблема. Проблема в тому, що Російська Федерація, банківська система, вона досить інтенсивно вписана в світогосподарські зв'язки. Тому ми повинні розуміти, що з одного боку є бажання і є політична воля якимось чином обмежити агресора економічно, але з іншого боку санкції мають вартість і в тому числі для тих країн, які їх застосовують. Тому цим можна і пояснити те, що запроваджуючи санкції, це прийняття на себе певних збитків. Давайте чесно про це говорити з боку країн, які запроваджують санкції. І з іншого боку це пошук якихось альтернатив для того, щоб скомпенсувати ці економічні проблеми. Стосовно ембарго енергетичного, немає однозначної відповіді від Угорщини. Є ще країни, які вагаються. Для них, очевидно, я думаю, будуть розробляти варіанти або поступової відмови від нафти і газу російського, або якісь там відтермінування чи альтернативні джерела. Але насправді якось чіткої відповіді від Угорщини, наприклад, що вето не буде, нема. Я би сказав таким чином, що навіть якщо, скажімо, Угорщина не підтримує санкції, або, скажімо, для Угорщини буде розроблений якийсь такий особливий варіант, напівсанкційний, тобто вона щось буде обмежувати, але тим не менше буде споживати російську нафту, то, в принципі, саме запровадження такого ембарго має надзвичайно велике значення. Велике значення в тому, що дійсно європейська економіка починає дуже масштабний розворот від використання російських паливно-енергетичних ресурсів, перш за все нафти. Це принципово важливо. Ну і друге, це те, що на сьогоднішній день ці санкції вже починають діяти в плані впливу на очікування тих же самих інвесторів. Ми прекрасно розуміємо, що ці санкції плюс заборона передачі, наприклад, технології на видобуток нафти, відповідного нафтобурильного обладнання і багатьох інших речей, вже сьогодні створюють проблеми для видобутку, вже сьогодні створюють проблеми для майбутніх інвестицій. Ну і при цьому ми також не повинні забувати про те, що Росії дуже важко буде замістити такий великий ринок, як ринок Європейського Союзу, постачанням нафти в треті країни. Але, звичайно, є одне але, і це ціни на нафтовому ринку. Якщо вони будуть також досить високими, то певною мірою Росія зможе компенсувати втрати ринку за рахунок більш високих цін на інших ринках світової економіки. Ще один аспект з цього шостого пакету – це рашистські пропагандисти, їм заборонять мовлення, йдеться не лише про телеетери, це і ресурси типу Ютуба, і навіть через якісь додатки. Я не впевнена, звісно, що це якось вплине на рашистських пропагандистів, чи вплине, на вашу думку? Ну, якщо ми будемо дивитися на рашистських пропагандистів, взагалі на цю машинерію, то мій погляд як економіста в даному випадку, не як фахівця по журналістських справах, він дуже простий. Росію, в тому числі і пропагандистів, відрізають від світового простору. Тому фактично, коли мова йде про пропаганду, вона вже і сьогодні працює в основному на внутрішнього споживача.
Тому в даному випадку ми повинні просто визнати, що таке відрізання – це має більше політичне значення з одного боку, ну а з іншого боку це просто один із елементів того самого пакету по обмеженню взаємодії з Російською Федерацією в економічній, політичній, соціальній, дипломатичній і гуманітарній сфері. Патріарха Кирила теж там трошки попресують санкціями. Не знаю, чи це на нього теж якось вплине. Не думаю, що він буде сильно страждати від того, що його кудись там не пускають, чи якісь там кошти йому. Я думаю, що це політичний жест. Ми прекрасно розуміємо, що коли мова йде про патріарха Кирила, мова не йде про те, що Захід дуже не любить православ'я, да, або якісь там інші християнські, значить, так сказати, речі, та стоїть на інших позиціях. Знову таки, це очевидно питання не зовсім до мене. Але я думаю, що тут просто політичний меседж. А меседж він дуже простий. Патріарх Кирил є одним із духовних вождів і ідеологів руського світу і тієї військової агресії, яка сьогодні здійснюється проти України. І зрозуміло, що всі люди, які мають до цього відношення, і військові, і політики, і пропагандисти, і церковні діячі є фактично військовими злочинцями, хоча це, очевидно, буде встановлено відповідним міжнародним трибуналом. Тут, пане Ігоре, давайте говорити правду, що патріарх Кирил від християнства і церковних цінностей справжній, такий же самий далекий, як ми, від Марсу. І ну, те, що він кагебіст і займається зомбуванням населення, розказуючи, так само фактично ретранслюючи російську пропаганду, замішуючи її із так званим Словом Божим, як це бачать у Москві, тому ну, якби, тут точно не релігійні переслідування. Хоча я вже впевнена, що на Росії виють про те, як утісняють православ'я. Славія і інші оці їхні маніпулятивні тези про те, як живуть насправді у Європі. Після шостого пакету санкцій вже говорять одразу і про сьомий. Що туди можуть додати? Я думаю, що ключове питання, яке сьогодні обговорюється в Європейському Союзі, це питання постачання російського газу. Поки що ми поговорили про заборону і фактично відмову Європейського Союзу від споживання російського вугілля. Цей процес вже почався. Зараз мова йде про скорочення споживання нафти. Чому скорочення? Ну, тому що, очевидно, для деяких країн будуть зроблені виключення. Ну і третє, так сказати, питання – це питання, пов'язане з газовими санкціями. Це надзвичайно потужний пакет санкцій по паливно-енергетичному комплексу. Чому? Тому що саме за рахунок експорту російський бюджет отримав у 2021 році приблизно 36% своїх доходів. І це, в принципі, спрямовано не тільки, я би сказав так, не стільки на те, щоб, знаєте, значить, створити економічну кризу в Російській Федерації. Думаю, що завдання санкцій, воно дуже просте. Підірвати економічну потугу Російської Федерації з тим, щоб вона не могла далі вести агресивні дії і під тиском, в тому числі економічних важелів, змінила свою зовнішню, ну і, очевидно, внутрішню політику. Ще один важливий аспект, і Верховна Рада України проголосувала за це звернення, це вимога визнати Росію державою-спонсором тероризму. Ну, щоб так само і відрізати їм ще усілякі варіантики, як би обходити ці санкції через приватні компанії. Поки, можливо, і триває робота в цьому напрямку, а насправді триває, але не публічно. Якщо в поєднанні, наприклад, уже буде шостий ухвалений, сьомий ухвалений, і ще їх визнають державою-спонсором тероризму, то коли ж нарешті впаде та російська економіка? Ну, російська економіка досить велика економіка. І, в принципі, коли ми говоримо про те, коли вона впаде, то ми повинні одразу говорити, які санкції будуть застосовані. Якщо, скажімо, мова йде про такий от поступовий процес збільшення санкцій, то вже до кінця 2022 року очікується падіння валового внутрішнього продукту Російської Федерації десь приблизно на 10-12%. Це дуже суттєва величина для Російської Федерації, але очевидно, що ці економічні проблеми будуть збільшуватися в середньостроковому плані. Тобто ще більше будуть проблеми у російської економіки в 2023-2024 році, звичайно, за умови збереження санкцій. А що стосується статусу держави-терориста або держави-спонсора тероризму, то це вже, як кажуть, абсолютно інша розмова. Якщо держава отримує такий статус, це означає, що світова спільнота не веде з неї якоїсь економічної діяльності, вона фактично повністю ізольована, і якісь ті чи інші економічні стосунки можуть бути проведені лише під певним міжнародним контролем. Такі вже були приклади в сучасній історії, і це говорить про те, що російська економіка просто перетворюється, знаєте, на такий от острівець Робінзона Крузо, де ми виробляємо все самі, ми споживаємо все своє, але оскільки в сьогоднішніх умовах жодна країна світу
Навіть Сполучені Штати Америки не може піти на повне, як кажуть наші російські, не буду називати партнери, де кажуть росіяни, імпортозаміщення не може скористатися. Тому таким чином ця економіка в середньої довгостроковій перспективі за сьогоднішнього розвитку подій приречена на суттєве відставання і на дуже болісний шлях виходу після цього кризового стану. А тут ще, пане Ігоре, Шарль Мішель, президент Євроради, заявив в інтерв'ю, що Європейський Союз починає готувати свій європейський план Маршала для України. Це те, як будуть відновлювати, як нам будуть допомагати після перемоги. Детальніше будуть про це говорити під час донорської конференції у Варшаві. І що можуть запропонувати нам наші, зокрема в Євросоюзі, тому що, як ми собі розуміємо, що у США будуть, мабуть, якийсь окремий план Маршала. Маршала нам готувати? Чи інтегруються в цей європейський? Я думаю, що швидше за все наші міжнародні партнери будуть працювати по єдиній якійсь програмі, але у всякому разі будуть узгоджувати свої дії. Чому? Тому що, як показує приклад, скажімо, технічної допомоги, яку ми отримували від Сполучених Штатів Америки, отримуємо і від Канади, від Австралії, від G7, від Європейського Союзу, проблеми координації є надзвичайно важливими. Тому, якщо говорити в цілому про те, як треба буде використовувати ці гроші, ясно, що, очевидно, частина грошей піде на термінові потреби. У нас на сьогоднішній день велика кількість внутрішньо переміщених осіб, у нас велика кількість людей, які втратили на сьогоднішній день житло, у нас велика кількість інфраструктурних об'єктів, які треба швидко відбудовувати і запускати. Очевидно, гроші також підуть на якісь перспективні рішення, пов'язані з відбудовою нині окупованих і розбитих російськими військами міст, містечок і сіл. Мова також ітиме і про відбудову соціальної інфраструктури. Ми втратили багато і шкіл, і лікарень, і інших об'єктів, без чого дуже важко рухатися вперед та і взагалі забезпечувати нормальне функціонування суспільства. Але також при цьому дуже важливо, щоб елементами цього плану Маршала були економічні реформи, тому що ми повинні не тільки змінювати те, що ми втратили, і відновлювати те, що ми втратили, але й продовжувати ті реформи, які були призупинені в зв'язку з військовими діями. Ну і важливо побудувати план Маршала таким чином, щоб ми фактично, виконуючи наші зобов'язання, виконуючи відповідні інвестиційні проекти, рухалися в напрямку Європейського Союзу, тобто план Маршала як відбудова України, як майбутньої частини Європейського Союзу, повноцінного члена цієї організації. Тут ще, ну це традиційна українська така тема для дискусій, а хто буде контролювати, а раптом вкрадуть, от треба поставити того, хто буде відповідати і дивитися, куди всі ці гроші йдуть. Питання грошей, звичайно, в будь-якому плані є дуже важливим. От і тут є два моменти. Перший момент – це, звичайно, кошти, які буде надавати нам міжнародна спільнота, які вона сьогодні надає і за рахунок міжнародних організацій, через міжнародні організації на двосторонній основі. І це, звичайно, сьогодні вже виробляється, наскільки я знаю, певний механізм, як використати, скажімо, ті ж самі заблоковані кошти Російської Федерації в закордонних банках для того, щоб передати їх Україні, в тому числі на відбудову. Ну і є ще один надзвичайно важливий момент. Кількість і умови отримання цих коштів багато в чому залежатимуть, або я по-іншому навіть би сказав, визначною мірою залежатимуть від того, як ми закінчимо війну і як ми переможемо Російську Федерацію. Тобто в залежності від цього у нас будуть різні можливості для того, щоб в тому числі примусити Російську Федерацію сплатити за всі ті втрати, які ми на сьогоднішній день понесли. Але є інша частина, про яку ми дуже мало говоримо. Ми говоримо про те, скільки і коли нам дадуть. Нам треба сьогодні вже вести розмову про те, як ми будемо використовувати ці кошти. Як зробити таким чином, щоб ці кошти пішли саме туди, куди вони потрібні. І тут ми повинні чітко розуміти, що які б кошти нам не дали, їх буде недостатньо для того, щоб, знаєте, ну відбудувати все замінити там до останнього гвинтика в наших квартирах. І ясно, що тут виникає дуже складне питання визначення пріоритетів. Як вкласти кошти таким чином, щоб відбудувати економіку, ну або фактично створити такі точки економічного зростання, які б зробили українське економічне диво. Тепер нам залишається тільки вибороти перемогу, а потім будемо вже і це рахувати. Дякую вам дуже. Ігор Бураковський, голова правління Інституту економічних досліджень та політичних консультацій, був з нами на зв'язку. Далі.